Протягом цих трьох років попередній уряд Арсенія Яценюка і чинний уряд Володимира Гройсмана системно ліквідовує дані акти, ті акти, які створюють перепони для українських громадян і для українського бізнесу. Хочу нагадати, що тільки в минулому році український уряд скасував понад 360 актів різного роду міністерств і відомств, які приймалися ще за Радянського Союзу. В цьому році була прийнята друга хвиля таких скасувань, понад 100 актів. Але ми розуміємо, що Україна не може жити в системі 25 років незалежності з даним багажем. Тому на виконання доручення прем'єр-міністра України Міністерство юстиції розробило, і я зараз хочу презентувати, проект закону про визнання такими, що втратять чинність актів органів державної влади і управління УРСР і Радянського Союзу. Даний закон ми направимо до українського парламенту і будемо його просити, щоб він був проголосований вже в травні. Цей закон визначає дуже чіткі норми, які припиняють дію отого великого масиву нормативних актів Радянського Союзу і УРСР, які ми маємо зараз як багаж. Мова йде про сотні такого роду актів. Пропонується ввести норму, яка визначає, що втрачає чинність всі ті нормативні акти, які приймалися до Дня Незалежності України. Ми встановлюємо наступні строки. Протягом 6 місяців з моменту набуття чинності даного закону припиняють свою дію всі підзаконні акти міністерств, відомств, комісії, президії, які приймалися до набуття Україною незалежності. Друге положення даного законопроекту. Протягом одного року з набуття чинності даного закону припиняють чинність всі закони УРСР і Радянського Союзу, які зараз діють на території України. І третє положення цього закону протягом трьох років після набуття чинності даного закону припиняє чинність всі кодифіковані акти УРСР, які на сьогоднішній день ще діють на території України. Фактично цим законом ми розриваємо ту радянщину і припиняємо ту радянщину, яка є в українському законодавстві, і Україна будує свою незалежну правову систему.